У ніч проти 29 січня в іранських містах Ісфахан, Керч, Езерхерш та Хой невідомі безпілотники атакували заводи, які спеціалізуються на виробництві боєприпасів. Західні ЗМІ, зокрема Reuters та Wall Street Journal, з посиланням на власні джерела стверджують, що цю операцію здійснив Ізраїль. Втім, офіційний Єрусалим ситуацію не коментує. Як цей інцидент вплине на світ та Україну, розбиралась Вікторія Бєлік. Разу у чотирьох містах Ірану на кількох великих оборонних підприємствах пролунали вибухи. Зокрема, відомо про атаку безпілотників на завод з виробництва боєприпасів у місті Ісфахан. За офіційними даними іранської влади, жертв та постраждалих немає, а будівля зазнала лише незначних пошкоджень. Іранські ЗМІ звинувачують у нападі Ізраїль і пов'язують це з терактами в Єрусалимі, що спалахнули напередодні. Міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдалахіан назвав цей інцидент невдалим та боягузливим. Він заявив, що силові структури країни проводять розслідування, щоб встановити осіб, причетних до атак. Це була боягузлива акція спроби створити небезпеку в Ісламській Республіці Сокяна ворогами Ірану. Вона не призвела до людських втрат і не спричинила збоїв у роботі обладнання та виконання завдань заводу, а завдала лише незначних пошкоджень даху цеху. Один з безпілотників був збитий комплексом ППО, а два інших потрапили до оборонних пасток і вибухнули. Наші служби наразі працюють відважно. Запевняю, ці вибухи ніяк не вплинуть на іранську ядерну програму. Офіційний Ізраїль свою причетність до вибухів не коментує. Втім, напередодні атак глава ізраїльського уряду пообіцяв жорстку відповідь на низку терактів в Єрусалимі, внаслідок яких загинуло семеро людей, серед яких і українка. Ми не прагнемо ескалації, але готові до будь-якого сценарію. Наша відповідь тероризму – важкий кулак, сильна, швидка і точна відповідь. Іранське видання «Аль-Арабія», посилаючись на власні джерела, повідомило, що атаки на виробництво – це військова операція США та Ізраїля, мета якої – надавити на Іран і повернути його до першочергових домовленостей в ядерній угоді. Вони не відмовилися брати на себе якусь відповідальність, тобто, але по реакції в ізраїльській пресі зрозуміло, що, скоріш за все, це може бути ізраїльські спецслужби. Я не виключаю, що це, можливо, є спроба стимулювання низки західних країн Ірану до того, щоб вони більш активніше перестали, наприклад, співробітничати з Росією по військовому сектору, але перейшли до роботи з поверненням до іранської домовленості. У ще одній з версій інциденту йдеться про те, що військові об'єкти атакували іранські повстанці, адже на місці начебто виявили залишки безпілотників, які мають малий радіус дії, керувати ними з Ізраїлю було б неможливо. Втім, усі умови поки з'ясовуються. Є вже докази того, що безпілотники були малого радіуса дії, тобто вони не могли прилетіти з Ізраїлю або з іншої країни. Не на всіх об'єктах, але на деяких знайшли залишки безпілотників, які не літають на велику відстань. Але звідки тоді у повстанців з'явились бойові дрони та безпілотники? Зараз сказати неможливо. Існує ще одна версія мети цієї операції. Нещодавно новий посол Ізраїлю в Німеччині Рон Просор заявив, що уряд Ізраїлю допомагає Україні набагато більше, ніж відомо, так би мовити, закулісно. Тому політолог Олексій Якубін припускає, що удар безпілотників був так званим прихованим актом допомоги Ізраїля Україні у виборюванні незалежності. Я не виключаю, що частково ця історія, яка зараз розгортається, нам може бути вигідна, якщо, наприклад, будуть зірвані військові виробництва в Ірані, то це може в подальшому вплинути на те, що той же Іран не передасть Росії ракети, наприклад, балістичні, тому що про це зараз іде мова. Одразу після удару у соціальних мережах з'явилася інформація, що влучання було у завод з виробництва шахедів 136, які закуповує Росія для ударів по території України. Проте супутникові знімки, які з'явилися пізніше, свідчать, що цей завод не зазнав суттєвих руйнувань. Як зазначив головний редактор воєнного видання Defense Express Олег Катков, Іран вже роками переносить своє виробництво під землю, якраз на випадок таких атак. Є єдиний досить ефективний засіб верифікації інформації щодо ураження заводу «Шахет-136» – це супутникові знімки. Супутникові знімки доволі хорошої роздільної здатності, і на них, на жаль, завод стоїть. Іран бомбили інші країни для того, щоб зірвати ракетну чи ядерну програму. І Іран почав закопувати все критичне, що в нього є. Вони почали закопуватись у землю і закопуватись максимально глибоко. В Офісі президента України також відреагували на вибухи в Ірані. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що війна Росії проти України виставляє жорсткі рахунки авторам та співучасникам агресії. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».